Хмельничанин Сергій Сахаров у сервісному центрі здає теоретичний екзамен для отримання посвідчення водія. Я проходив теоретичний іспит для того, щоб отримати на права, здати на права. Реєструвався я, здається, днів 10 тому в електронну чергу вставав. Стало зрозумілий порядок, тобто, що ми спочатку здаємо теорію після навчання, а потім йдемо на навчання на практику, і після цього здаємо практику. Запроваджені зміни покращать безпеку на дорозі, вважає Сергій. На мою думку, це може покращити якість, тобто якість практичного іспиту, бо людина буде вже вчитися якби з розумінням всіх правил дорожнього руху, а не так, що вона паралельно вчить і правила, і вчиться їздити на машині. Тобто це може бути безпечніше. Практиці краще навчатися після вивчення теорії, розповідає інструктор навчальної їзди Володимир Харкавий. Інструктором працює 15 років. Тиждень і вже сідали за руль, її пояснює, що вона не знає, про що я говорю. Але коли вона вже навчиться теоретично, здасть екзамени, вона буде тоді хоч розуміти, про що я їй пояснюю. Про зміни у підготовці водіїв чула, розповідає учениця автошколи Юлія Бондарчук. Зі змінами процес навчання ускладниться. Спочатку проходиш теорію, потім здаєш екзамен, а потім допускають ніби до навчання водійні і тоді вже здаєш екзамен. Зараз же я проходила одночасно теорію і одночасно навчалася водійні. Так простіше, бо якщо, наприклад, ці, які вже нові групи будуть набирати, їм спочатку дається теорія, потім вони мають здати екзамен, потім вони вчаться водійні. Як на мене, це не дуже негармонійно, бо студенти вже забудуть теорію, і тут вже водіння якось не дуже логічно. До змін підготовка водіїв відбувалася єдиним процесом, каже заступник начальника відділу реєстраційної діяльності територіального сервісного центру Міністерства внутрішніх справ Віктор Новіцький. В порядку підготовки водіїв відбулися зміни в частині розмежування самої підготовки на теоретичну і на практичну. Раніше здійснилася підготовка водіїв єдиним процесом. Особи, які йшли навчатися в навчальний заклад, вони одночасно вивчали і теоретичну підготовку, і практичну, і після закінчення отримували свідоцтво. До 4 липня навчальний заклад мусить проводити підготовку спочатку по теоретичній підготовці, після проходження теоретичної підготовки заклад видає свідоцтво, але заклад внутрішній іспит вже не приймає. Після проходження практичної підготовки абітурієнти отримують свідоцтво дійсне впродовж 2 років, розповідає Віктор Новіцький. Далі складають іспит на отримання посвідчення водія у будь-якому сервісному центрі. Після отримання свідоцтва особи складають іспит в територіальному сервісному центрі. Цей іспит дійсний на протязі року. І особи після цього можуть проходити навчання практичної підготовки, і вже є зміни, що вони вже можуть проходити в будь-якому закладі, не обов'язково в тому, в якому вони проходили теоретичну підготовку. В автошколах змінилася кількість годин навчання, розповідає голова Хмельницької обласної організації Товариства сприяння обороні України Микола Трембач. Теорії 64 години, практики 42,5 години. А було теорії 100 годин, практики 40 годин. За словами Віктора Новіцького, раніше людина одразу платила за іспит і бланк посвідчення водія. Після змін за бланк посвідчення водія сплачують лише після здачі іспитів. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.